Пане генерал, кажемо вам доброго вечора і хочемо від вас почути експертизу того, що відбувається на фронтах. Ну, в першу чергу, мабуть, давайте почнемо з півдня, де просто вже весь голос кричать гауляйтери та зрадники України, теперішні в лапках очільники Херсонщини, про те, що ось-ось може початися штурм Херсону, закликають усіх переміщатися на лівий берег. Але з іншого боку, і наші військові доволі обережно себе поводять, натякаючи на те, що ці такі дуже голосні заяви окупантів про можливий наступ можуть бути пасткою, і навпаки, вони хочуть, щоб українські війська вступили, а далі їх затягнути в цю пастку. Що ви думаєте? Слава Україні і героям! Героям слава! Це по-перше. По-друге, великий китайський стратег Сун Цзи стародавнього світу говорив, що кожна воєнна кампанія повинна ретельно бути підготовлена з урахуванням можливостей ворога і з урахуванням тих ресурсів, які має сам той, хто проводить цю воєнну кампанію, і забезпечувати не лише свої збройні сили, але й проводити належну роботу по інформаційному впливу на противника, в тому числі з метою його дезінформації. По-друге, відомий теоретик німецький Клаузец у своїй роботі про війну говорив про такий фактор, як туман війни. Що він мав на увазі? Він мав на увазі те, що десь дві третини чи четверть третини інформації, яка повинна бути у обох сторін, вона є прихованою, і в зв'язку з цим командуванню і однієї, і другої сторони інколи було важко ухвалювати відповідне рішення для того, щоб воно спричинило конкретні дії на фронті, на полі бою, на свою користь. Тобто багато чого залежить від внутрішніх, зовнішніх факторів, а що стосується війни, і від розвідки і фронтової, і стратегічної, і так далі, і так далі. Тому стосовно ситуації на півдні, і в даному конкретному випадку стосується це, перш за все, Херсонського плацдарму, на якому зосереджені, по різним даним, від 20 до 40 тисяч війська окупантів, зрозуміло, що там ситуація, за визначенням багатьох і вітчизняних, і зарубіжних експертів, в тому числі і Інституту вивчення війни, як ви знаєте, і я так рахую, що ситуація входить в завершальну стадію по звільненню Херсона і правобережної частини Херсонської області, включно, я думаю, з Новою Кафовкою там і так далі. Але зрозуміло, що з відомих причин, перш за все, це стосується так званої інформаційної гігієни, Верховне командування не може відкрито говорить про свої плани. Воно говорить устами своїх речників обережно, з урахуванням того, щоб не дати ворогу ніяких підстав про щось здогадуватися. І як одна, так і інша сторона намагається напускати туману, то десь хтось говорить про якісь пастки, то десь хтось говорить про те, що сюди насичують якийсь контингент додатковий, і це спричинить досить потужний спротив з боку окупаційних військ. Але навіть зовнішнє спостереження за ситуацією і аналіз цієї відкритої інформації із вуст речників різного рівня і що стосується там різних експертів потужних західних, ясно одне, що питання звільнення Херсонської області, Херсона, воно практично буде вирішено незабаром. І, як на мене, десь очевидно протягом цього листопада місяця. І буде покінчено з цим угрупованням або повністю, або частково. Якщо воно там залишатиметься, воно буде спочатку в оперативному оточенні
що спостерігається зараз, ну а пізніше і в такому оточенні, яке вимусить або стрімко тікати через Дніпро на лівий берег, або здаватися в полон українським збройним силам. Зрозуміло, що там зараз ідуть напружені бої, там іде дуже тяжка воєнна робота, як ми знаємо, з огляду на рельєф місцевості. Це дуже важливо у військовій справі. І те, що ворог намагається там десь вкопуватись в землю, будувати якісь доти бетонні, хоча вже там прийшла інформація така саркастична, що ці доти там в напрямку до Нової Каховки, це щось таке смішне, і абсолютно воно не відповідає тому, що повинно бути для стримування військ суперника. Тому, якщо узагальнити ситуацію, то є підстави оптимістично в певній мірі дивитись на розвиток бойових дій на правому березі Херсонської області і стосовно Херсону. І які б інформаційні вкиди не робив ворог, в тому числі і для того, щоб стримати українське військо, з тим також, щоб посіяти сумніви у доцільності проведення якихось бойових операцій по звільненню окупованих територій, в тому числі і Херсону, я переконаний і впевнений, що і українська розвідка, і Генштаб, і Верховне командування України володіє достатньою інформацією для того, щоб зробити правильні висновки і здійснити ті, будемо так говорити, мудрі тактичні і прозорливі стратегічні плани, які має і Генеральний штаб, і Верховне командування Збройних сил України. Ми ж наберемося терпцю, аби дочекатися цих насправді хороших новин і щоб вони були, звісно, якомога швидше. Тут лише, ну, якби молимося за наших бійців і тримаємо кулаки, безперечно. Пане Василю, хотіла запитати ще про наш північний, так би мовити, фронт, так, кордони з Білоруссю, тому що, ну, постійно з'являється інформація, що там в них на полігон підтягують якісь, знову ж таки, якісь угрупування, щось там відбувається. Це фіксують і супутники зверху, але розуміємо також те, що це теж може бути таким, ну, якби, по-перше, відволікаючим маневром, по-друге, такою створенням паніки для людей, аби всі довкола боялися, що от звідкись вони можуть напасти. Що є станом на тепер, що вам відомо, що ви можете нам сказати? Ну, я, очевидно, не набагато більше володію інформацією, чим ви. Ви теж постійно в цьому матеріалі, в цьому інформаційному полі, і спостерігаючи за вашими передачами, я просто із задоволенням їх дивлюсь і відчуваю, наскільки ви професійно вже прониклись в цей матеріал, в цю тематику, і можете досить об'єктивно давати оцінку тому, що там відбувається. Я теж володію в основному відкритому інформацією з відкритих джерел, ну, частково розмовами із розмов з своїми колегами, то зрозуміло декілька позицій стосовно цього північного напрямку. По-перше, Путіну поки що не вдається втягнути Лукашенка у розв'язання відкритої агресії Збройних сил Білорусі проти України. Це пов'язано із певними особливостями характеру пана Лукашенка і з певними стратегічними розрахунками його і його збройних сил і загрозами, до речі, на західному кордоні, тому що там йому дихають в спину практично країни-члени НАТО. І він прекрасно усвідомлює, що як тільки він щось розпочне в цьому напрямку, то буде відповідна реакція і з боку цих країн. І третій фактор – це неодноразово про це говорили і все частіше і частіше про це говорять. Яким би чином не проводилась там робота, відповідно, і російською агентурою, і російськими
офіцерами, яких дуже багато у Збройних сил Білорусі. Все-таки в цілому білоруське військо не налаштовано на агресію проти України. І ця неналаштованість, вона пов'язана із позицією більшості і громадянського суспільства Білорусі, і населення Білорусі. Ця війна там не вітається не тільки через те, що є глибоке коріння стосунків між білорусами і українцями, але й тому, що вони прекрасно усвідомлюють, що це закінчиться трагічно, перш за все для них самих. І по-друге, це може покласти край взагалі яким-небудь надіям на демократизацію і лібералізацію білоруського суспільства і остаточного укорінення диктатури Лукашенка, при тому фашистського толку. Ну і останній фактор той, що неодноразово, і це дуже правильно, наші і пропагандисти, і наші спікери від Генерального штабу, від Верховного командування і від певних інших військових категорій говорять про те, що в прикордонні білоруському зараз зосереджені відповідний військовий контингент, зроблені відповідні фортифікаційні споруди, і там відбувається регулярне навчання і підготовка сил оборони України, які спроможні в разі чогось такого дати рішучу і остаточну відсіч навіть безпосередньо в прикордонні. Ну і ми повинні мати на увазі також ландшафтний фактор, ліси, болота, річки, що створить безумовно проблеми для просування суходолом сухопутних військ Білорусі. Безумовно, Білорусь є учасником цієї війни на стороні Росії. Вона надала свою територію і для атаки по Україні 24 лютого, надала свою територію для запуску ракет із боку літаків військових, із наземних позицій. Зараз там формується якийсь контингент, але він поки що не досяг тих параметрів і тієї чисельності, яка може засвідчувати, що він здатен до широкомасштабної агресії на цьому стратегічному напрямку проти України. Тому комплекс оцих проблем, він говорить про що? Що незважаючи на те, що ризик є, і що цей ризик змушує українську сторону відволікати значну частину своїх військ, озброєння, військової техніки і боєприпасів з ключових напрямків, де йде зараз активна боротьба, все-таки вірогідність, будемо так говорити, в короткостроковій перспективі цієї агресії з боку безпосередньо Білорусі малоймовірна, тому що є внутрішні фактори в Білорусі і є фактор потужних Збройних сил України, які там мають відповідні позиції, відповідну міць і готові зустріти ворога в усьому озброєнні. Пане генерал, ще одне запитання вже в контексті глобальної перемоги, яка рано чи пізно в Україні буде. От цього тижня з боку Сполучених Штатів Америки пролунали чіткі меседжі про те, що перемогою кінцевою, прийнятною для усіх перемогою України буде формат повернення до кордонів 91-го року. От ви сказали, по суті, відповіді на перше наше запитання, що звільнення Херсону може відбутися незабаром, і навіть це може відбутися в цьому місяці, в якому ми живемо, тобто в листопаді. А якщо говорити про цілковите звільнення усіх українських земель, який це горизонт планувань? Ну, зрозуміло, що там ми не можемо точно місяць назвати, а от на ваш погляд, Який це період, коли це може відбутися? Через рік, через півтора, через, можливо, навесні 2023 року? Ваша думка?
Ну, знаєте, інколи говорять, знає, в суспільстві, в розмовах між собою, що прогнози – це не зовсім вдячна справа, треба від них утримуватися, і багато хто так і робить. Але я на ваше правильне і справедливе запитання дам відповідь в такому контексті. Ситуація залежить від багатьох факторів. Єдине, що зараз вселяє надію на те, що це відбудеться загалом, це тверда позиція наших партнерів і лідерського партнера Сполучених Штатів Америки і Великобританії. Навіть от днями тут у нас був радник з національної безпеки президента США пан Саліван, і він вкотре підтвердив дуже тверду позицію Сполучених Штатів Америки, незалежно від результатів та виборів у Конгрес, що Сполучені Штати Америки продовжуватимуть підтримувати Україну всіляко і військово-технічно, і політико-дипломатично, це по-перше. По-друге, без України ніяких питань вирішувати не будуть, і Сполучені Штати Америки підтримують Україні в її стремлінні по звільненню всієї тимчасово окупованої території України від ворога. І вважають, що мирні переговори можуть бути лише після того, як будуть виведені всі війська із території окупаційних України і всі території будуть звільнені. Це вселяє надію на те, що буде запущений вже і лінд-ліз. І ми спостерігаємо, як на місяць, двічі чи тричі навіть президент Сполучених Штатів Америки своєю владою, яку йому надав народ, виділяє все нові і нові кошти для того, щоб направити в Україну нову види озброєння, боєприпасів і військової техніки, і вживає заходи на політико-дипломатичному фронті, щоб не тільки стримати, а серйозно попередити Росію про те, якщо вона наважиться, не дай Боже, до акцій ядерного, хімічного чи біологічного характеру, то отримає нищівний удар звичайними видами озброєнь. Більше того, буквально ось годинами прийшла інформація, що в Середземне море ввійшов надпотужний підводний човен «Айленд», на борту якого 24 ракети «Трайдент» і до 150-200 ядерних боєголовок. В той же час біля берегів Великобританії підійшов авіаносець Джеральд Форд, який теж несе на своєму борту близько 80 літаків, ракети відповідні. Ну і, звичайно, той супровід, який є біля нього, це теж те, що забезпечує успішну діяльність цієї корабельної групи. Ну і ви знаєте, що укріплений дуже потужно східний фланг. Там створено 8 бойових і батальйонно-тактичних груп в країнах Центральної і Східної Європи, які є членами НАТО. Підтягнути туди значна кількість військових. І на відповідне запитання Байдену про те, до якого часу вони там будуть, президент Сполучених Штатів Америки заявив, що вони будуть там довго. Тобто це ті попереджувальні кроки, при тому кроки досить серйозні, очевидні і прозорі для Путіна, щоб він не бавився, із тими заявами шантажуючого характеру про ядерні там спрямування і так далі, які він заявляє. Тому що навіть конвентивні заходи колективного заходу, вибачаюсь за тавтологію, вони спроможні вщент розбити Збройні Сили Російської Федерації, поставити на коліна цей режим і привести його до падіння з тим, щоб там відбулись відповідні демократичні процеси. Тому оцей фактор зовнішній, він дає підстави говорити, що якщо події будуть розвиватися в такому напрямку, і українське військо отримуватиме в достатній кількості, в тій номенклатурі, якій потрібно,
озброєння, боєприпаси і військову техніку, і коли нарешті ми зможемо закрити українське небо від терористичних ракетних обстрілів цього терористичного режиму путінського, то є всі підстави дивитися у короткострокове майбутнє з оптимізмом. І якщо говорити про терміни, то, як мені здається, якщо весь оцей комплекс питань буде вирішено, то до літа наступного року ми могли б розраховувати на те, що цій війні буде покладено кінець. Росія піде на переговори після того, як всі території будуть звільнені і виведені її війська із української території. Такі, звичайно, є прогнози і такі є перспективи оптимістичні, але є і ті фактори, про які я говорив вище, і з огляду все-таки на тверду позицію. І ви дивіться, все більше і більше країн Європи, в тому числі в форматі Рамштайну і так далі, вони активно приєднуються до того, щоб надавати Україну відповідне озброєння і військову техніку, і боєприпаси. От після візиту в Україну президента ФРН Вальтера Штайнмаєра, він тут був вражений тим, що він бачив у Чернігівській області, і він зробив дуже серйозну заяву після повернення на батьківщину, назвав цю війну жорстокою і чітко заявив, що ми, тобто Німеччина і Росія, вже не партнери. А канцлер Шольц підтвердив котре, що ми будемо підтримувати Україну військово-технічними засобами, політико-дипломатичними. І от, перебуваючи навіть в Китаї нещодавно, він ще раз підкреслив, що Росія веде загарбницьку війну і треба її припинити і не допустити, не дай Бог, ядерних якихось кроків з боку Російської Федерації. Ну і та ж Франція, і та ж Італія, стосовно якої були у нас певні побоювання, що новий уряд і новий прем'єр начебто можуть зайняти проросійську позицію. Ні. Перебуваючи от днями в тому ж Брюсселі, спілкуючись з лідерами Європейського Союзу і в розмові з нашим президентом, вона чітко заявила про те, що буде підтримка військово-технічна України стабільною, надійною і стільки-стільки потрібно. Ну, за виключенням там окремих, будемо говорити, ревізіоністів, не будемо називати ці країни. Але в цілому на Заході, не дивлячись на ті зусилля Російської Федерації через свою агентуру в засобах масової інформації, серед політиків, серед інших категорій, будемо так говорити, громадської активності, просувати якісь антиукраїнські наративи з приводу того, що це війна, вона не вигідна Заходу, що Україна – це не країна, а українські – це не нація. Мета одна – з тим, щоб стримати і загальмувати, а можливо і припинити постачання України того, що їй потрібно для успішного ведення бойових операцій. І, безумовно, до цього підключається багато хто в тих же Сполучених Штатах Америки. Там уже деякі науковці починають говорити про те, що, от, мовляв, це вже багато ми допомагаємо Україні, у нас там, значить, самим не вистачає. І це наскільки може привести до ескалації ситуації, що настане Третя світова війна. Зрозуміло, що в Сполучених Штатах Америки зараз відбувається активний політичний процес. Це вибори в парламент, і там різні думки, і не завжди ці думки реалізовуються потім. Тому що політик до влади і політик при владі – це різні політики. Ну і те, що тут була низка вже конгресменів і демократів, і республіканців в Україні, які засвідчили ще раз, що незважаючи ні на які результати виборів, Сполучені Штати Америки будуть підтримувати Україну у її боротьбі проти цієї широкомасштабної збройної агресії. Більше того, чітко було засвідчено, що буде надаватись допомога потужна і в плані протиповітряної і протиракетної оборони. І з огляду на ті руйнації, які Росія завдала Україні
енергетичним структурам буде надаватися і відповідне обладнання для того, щоб відновити ці структури і забезпечити Україну взимку і електроенергією, і теплом. Тому цей весь комплекс питань дозволяє все-таки при мобілізації внутрішній і зовнішній мати позитивні перспективи на майбутнє. Пане генерале, дякуємо вам за ваші насправді аргументовані прогнози. А це, як на мене, от в цих даванні якихось таких, знаєте, роздумів про те, що може бути, це дуже важливо, коли є певні аргументи, і ті люди, які можуть собі дозволити будувати прогнози, вони зазвичай стараються робити це дуже обережно. Ми цінуємо ваші думки і цінуємо вашу аналітику, і зрештою наша аудиторія теж, тому що дивляться і також коментують це. Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України, був з нами в скайпі. Хотів одну сказати тезу. Якщо можливо, звичайно. Так, звісно. Коротко, так. Я коротко буквально. Я тут недавно в газеті «Україна молода» на сайті розмістив свою статтю. Вона називається так: «Час назавжди приборкати валдайнутого мегаломаніяка». В ній я фактично сформулював формулу нашої перемоги, дав чіткий аналіз ситуації, прогноз і ті заходи, які необхідно здійснити. Але основний, і ви це вже зрозуміли, елемент цієї формули полягає в тому, що треба повалити цей путінський режим і відсторонити його від влади. Тоді можна говорити про перспективу і глобальну, і регіональну, і українську, і російську. Ще раз повторю, у Росії з Путіним і з його режимом майбутнього немає.